Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. У Тернополі відзначили День захисника України. До могил загиблих бійців поклали квіти. 104 першокурсники Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою дали клятву курсанта на театральному майдані. Документи часів діяльності організації українських націоналістів знайшов на своєму подвір'ї житель Пронятина Тернопільського району. Сьогодні у День захисника України на Миколаївському кладовищі у Тернополі відбулося покладання квітів до могил загиблих бійців антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. Вшанувати пам'ять загиблих бійців прийшли родичі та близькі, а також представники обласної та місцевої влади. На могилу Віталія Лотоцького, який загинув 16 лютого 2015 року, прийшов його батько Зіновій. Він розповів, яким був його син. Він був золотий. Безвідказний. Золотий, безвідказний. Він ніколи в житті не відказав нікому. Покласти квіти до могили Олександра Орляка, який загинув 6 лютого 2015 року на сході України, прийшли друзі родини загиблого бійця. Він для нас був як членом родини. Ми були друзі, сім'ями дружимо досі. І він така була щира, доброзичлива людина, весела, невгамовна, добродушна, хороша людина. На таких людях, якби світ тримався, то може і життя було інакше. Дмитро Гайдуцький був бійцем-добровольцем антитерористичної операції на сході України. Насамперед треба пам'ятати про тих, хто віддав життя за цю державу, за цю країну, за наш мирний спокій, за незалежність. Це саме головне. Свято можна відсвяткувати по-різному. Я, наприклад, кожний рік приходжу по можливості. Коли був на війні, то не приходив, а коли на цивільному, то я кожний рік приходжу, молюсь. До кожної могили підходжу, практично кожного знаю особисто, знав. От, тому треба віддати їм шану. Це саме головне, що ми. Саме головне наше завдання не забути, не дати їх забути. Для мене це так. Тарас Бурак, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. День захисника України відзначають 14 жовтня, відповідно до указу президента України 2014 року. У цей день вшановують учасників організації українських націоналістів, Української Галицької армії, Революції Гідності, антитерористичної операції та операції об'єднаних сил. 104 першокурсники Тернопільського коледжу з посиленою військовою та фізичною підготовкою сьогодні дали клятву курсанта. Зробили це на театральному майдані Тернополя до Дня захисника України. Як це було, Діана Ярошенко бачила. Ми на Тернопільському театральному майдані. За кілька хвилин 104 курсанти Тернопільського училища з посиленою військовою та фізичною підготовкою дадуть клятву. Клятву курсанта оголошує першокурсник Богдан Бабенко. Бути вірним громадянам України та її народ. Бути вимогою втрати над собою. Стараненням навчання. Сумлінним виконанням своїх обов'язків. На вірність Україні, головні слова. Хлопець має таку, скажімо так, місію в житті, щоб він був захисником вітчизни. Кожен чоловік. Після складання клятви курсанти виконали показовий бій. Ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут. В небо цілить гелікоптер і лунає наказ на світ.
знаходження. Першокурсниця Катерина Матвійків розповіла, чому вирішила навчатися у військовому коледжі. Я вирішила навчатися у військовому коледжі, тому що мене батько військовий, він перебував в зоні АТО, і мені це подобається бути форму носити, і тому я вирішила вчитися у військовий коледж. 14 жовтня, згідно указу президента, у нас щорічно відзначається День захисника України. Тому вирішено було керівництвом нашого закладу разом з силовими структурами області, з нашою військовою частиною 44-ї артилерійської бригади. Сьогодні ми зібралися і урочисто склали клятву курсантами першого курсу. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами керівника Тернопільського професійного коледжу з посиленою військовою і технічною і фізичною підготовкою Вадима Ластовицького, курсанти дають клятву 14 жовтня, п'ятий рік поспіль, на театральному майдані вдруге. За його словами, зараз у коледжі навчаються 284 курсанти. 17 відзнак «Доброволець Тернопільщини» сьогодні отримали бійці-добровольці, які воювали на сході України. Ще трьом бійцям такі відзнаки присвоїли посмертно. Церемонія нагородження відбулася в Тернопільському драмтеатрі імені Тараса Шевченка. Окрім відзнак, добровольці отримали по 2 тисячі гривень та подарунки від волонтерів і благодійників, розповіла співзасновниця відзнаки Ружена Волянська. За її словами, захід приурочили до Дня захисника України. Для кожного добровольця, який боровся за свою батьківщину, це одна із самих вищих нагород рахується. Тому коли люди, за які вони боролися, їх, скажімо, не забули і признають. Тому для нас це дуже важливе значення має. Була сформована мною комісія із голів громадських організацій, з добровольчих організацій, і ми в такому режимі онлайні, тобто кожен, як кого знав особисто, був впевнений в своєму побратимі, відповідно висував кандидатуру, і ми його представляли до цього нагородження. Як повідомила Ружена Волянська, нагородження відзнакою «Доброволець Тернопільщини» відбулося у Тернополі вперше. Каже, його планують проводити двічі на рік – 14 березня у День українського добровольця і 14 жовтня у День захисника України. Три бої відтворили сьогодні в Тернополі члени клубу історичної реконструкції «Патріот». 50 учасників реконструювали бої часів Київської Русі, козацтва та Української повстанської армії. Про це розповіла учасниця реконструкції Яна Гетьман. Як це було, дивіться далі. Сьогодні ми ставили реконструкцію трьох епох – це Київська Русь, козацтво та УПА. Це те, з чого починалася наша історія, це те, чим ми починали, де зароджилась Україна, де ми вчилися захищати свої території, де ми відвоювали свої території. І сьогодні ми частково показали, як це відбувалося, щоб люди не забували і пам'ятали, тому що це є наша історія. Громадська організація «Клуб історичної реконструкції «Патріот» створена у 2019 році, каже Яна Гетьман. За її словами, ця організація займається реконструкцією боїв. Документи часів діяльності організації українських націоналістів знайшов на своєму обійсті у Пронятині Тернопільського району Михайло Салюк. Вони були заховані у гарматній гільзі 1939 року випуску. Чоловік каже, документи передасть у Державний архів Тернопільської області у вівторок 15 жовтня. Більше про це Діана Ярошенко розповість. Ми в селі Пронятин Тернопільського району. Місцевий житель Михайло Салюк каже, на цьому місці знайшов гільзу з документами. Був ескаватор, копали, ну, риняли ту планіровку. Він тут зачепив своїм кошом і трошки витягнув. Ми, правда, подумали, що бойовий снаряд, але вже тої головки не було. Трошки ми тут полякалися, але потім підійшли нормально, дивимося, що там воно пусте всередині, є так, якби, такі, як свертки
були там, ну, тих документів, паперу. Та ми потім викопали, дістали, трошки їх просушили. Матір Михайла Салюка Мирослава каже, ці документи міг заховати її дід Василь Гайда. Батько мені розказував, що звичайно, що дід був за так як він був за націю і за свій народ, і за як воно, що він отам, де от знайшли, там де знайшли, там колись були стодоли такі великі, стодоли великі, і в тих стодолах була викуплена така. Ну, як би казати, льох. Я собі так думаю, що в тому льосі, може вони, можливо, переховувалися, і ще в тому льосі, ще нижче на рівні, на метр-півтора було викопана яма. І через то воно, як прийшла то радянська влада, ті стодоли всі забрали до колгоспу, всі стіни, всі верх, бляхи, все, і зрівняли прямо з землею. Така література в той час, це не то, що вивезення, це є розстріл. За словами директора Державного архіву Тернопільської області Федора Полянського, документів є 15 позицій двох типів – агітаційна література та рукописи. Агітаційні брошури датовані 1939-1943 роками. Цей листочок він є доволі таки унікальним, бачите, він такому, можливо, найгіршому десь збережений. От, очевидно, що він був писаний верхом, і це якби є вказівник про те, вказівник умовних позначень. От, і тут є окремі позначення, я дозволю собі десь звернути увагу на другій сторінці, в кінці дуже гарно читається. От, наприклад, німецька свастика означала небезпека. От стрілочки такого характеру означав ворог. Тобто ми розуміємо, що це була така інструкція по тому, яким чином потрібно було б рухатися нашим людям. Документи могли бути заховані всередині 1950-х років, каже Федір Полянський. Можливо, десь в межах цього місця чи іншому якраз цей пункт зв'язковий був. І це один з пунктів, що хтось міг передати або заховати для подальшої, власне, скажімо, десь передачі даних документів, ну, скажімо, даного пропагандистських документів на наступну точку зв'язку. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Організація українських націоналістів зароджувалася на Тернопільщині у 1920-1930-х роках. Її основною метою було становлення самостійної української держави, каже Федір Полянський. Галина Кравчук – колишня зв'язкова української повстанської армії під псевдо-Галинка, зараз їй 87, жінка живе у Ланівцях. Перші допити НКВД у неї почалися в 12 років. Це було через допомогу ОУН і УПА, тепер вона допомагає бійцям російсько-української війни. Зв'язала 200 пар шкарпеток для хлопців на Сході. Напередодні 77-ї річниці створення української повстанської армії наша кореспондентка Марія Котенко поспілкувалася із Галиною Кравчук, яка називає себе наймолодшою зв'язкової української повстанської армії. Галина Кравчук народилась у селі Гніздичне у родині місцевого священика. За її словами, у їхній хаті знаходилась криївка. З 11 років допомагала партизанам. У 1946 році, на другий день Зелених свят, Галину під час облави вперше заарештували. В Гніздичному на весіллі, я була на весіллі, і добрі люди видали, що це Петрюкова дочка, можете забирати. Везли 5 чоловік стрибків, а я одненька така дівчинка. Мама бігла за мною і падала в пилюку. Люди, як от похорон, то так стояли в вулиці і дивилися, як мене везли. Після допитів НКВД-сти відпустили Галину, щоб простежити за нею. Жінка розповідає, доводилось пересуватися на ліктях і колінах. Мама по мені відправила панахиду, що я ніби вмерла. То навіть я священником казала, він каже, ну то така була, такий був час. То таке моє життя веселе. А мама знала, що ви не померли? Знала, навмисне, щоб мене не шукали. У родині Галини Кравчук було 5 дітей. Каже, троє її братів вбили НКВД-сти. У 1949 році Галину Кравчук разом з матір'ю і молодшою сестрою заслали на Сибір в Хабаровський край. За її словами, там прожили 16 років. Уявіть собі, як би було страшно, привезли сопки, ліс, гори, все таке дике. І сказали, що це навічно нас привезли. Майбутнього чоловіка Галина Кравчук зустріла у засланні. Не всі русські кацаби, є і росіяни порядні, знаєте. Бо як наші боялися, він не побоявся і поїхав на Україну за мною.
Вдома у Галини Кравчук є синьо-жовтий прапор і книжки. Показує речі, які були з нею у Сибірі. Це бабусина ікона та бронзове слонення. І згадує, як повернулася додому. В 61-му році ми поїхали на Україну. Доїхали до Києва, там таке Астафію було, станція. Я пам'ятаю, як я вийшла перший раз, я руку цілувала землю, дерева цілувала. Я не знаю, як люди можуть не любити Україну. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Бажаю мирного вечора усім нам і лише хороших новин. Залишайтеся на Суспільному.